Ти знаєш, що ти китюня? ти знаєш про це чи ні? Вушка твої манюні, дубка твоя манюня, лапки твої малі. Більше таких не буде, мурчалок на цій землі. Інших кормитимуть люди, інших любитимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе диван, вікно, подушки. І жити спішити треба. Їсти спішити треба. Глядиш тільки не проспи, бо ти на землі кетюня. І хочеш того чи ні, а вушка твої манюні, дубка твоя манюня, і лапки твої малі.